Потужні хвилі, руйнівний вітер, постраждалі та частковий блекаут. По окупованому Криму ударив шторм, який прийшов з Босфора. В Алушті, Євпаторії, Сімферополі, Чорноморському, Білогірському та Ленінському районах фіксували пориви вітру до 35 метрів на секунду. Повалило десятки дерев. Відомо про щонайменше 8 травмованих. 2 постраждали в Алушті та Сімферопольському районі. Стільки ж у Севастополі. 4 травмовані у Ялті, з них 3 у шпиталі. Ходят сейчас в Крыму. Ветрище такое, что прям просто сносит. Аж страшно. Лише у Сімферополі повалено майже 50 дерев. Потрощено автівки, пошкоджено дахи 3 шкіл та дитячого садка. Щонайменше 12 тисяч кримчан тимчасово залишилися без світла. Окупаційна влада повідомляє, що знеструмлено 450 трансформаторних підстанцій, а середмістя кримської столиці тимчасово поринуло у темряву. Вот такая у нас романтика. В мечети нет света. На улице темным-темно. Все летает. Ветер ужасный. Провода искрят. Негода відступати поки не планує. Окупаційне управління МВС Криму вже у середу очікує штормовий вітер, потужні зливи та навіть сніг. Смертоносний ураган обрушився на Стамбул у понеділок. Швидкість вітру досягала 130 км на годину. Він зривав дахи з будинків, зносив рекламні щити та перевертав вантажівки. Пошкоджено інфраструктуру, зокрема у порту. Частину набережної затопило. У протоці Босфор здійнялися великі хвилі. Щонайменше 4 людини загинули у Стамбулі та ще 1 на півночі Туреччини. 3 смертельно поранило уламками будівель, ще 1 здуло з даху. Як повідомили у стамбульській мерії, 1 із загиблих іноземець, ще 19 людей отримали тілесні ушкодження. 3 з них у критичному стані. У провінції Зонгулдак на березі Чорного моря через негоду також загинув 1 будівельник. Після розгулу стихії дехто залишився просто неба. Я був на роботі, коли мені діти зателефонували. Вони сказали, що в нашому будинку зірвало дах і щоб я якомога швидше прийшов. Коли я прийшов, будинок був у такому стані, нам вдалося врятувати деякі речі. Минулої ночі ми залишилися в будинку мого брата. Зараз думаємо, що буде далі. 2 моїх дітей під час стихійного лиха були вдома. Слава Богу, з ними нічого не сталося. Ніхто не постраждав. Ми молимося, щоб не було пожежі та вибуху газу. Burada işte bu odada böyle süsler var. Скляні прикраси, що були в цій кімнаті, впали на землю. Було багато шуму через вітер. Обидві кімнати почали падати. Нам було дуже страшно. Останньою залишилася кухня. Двері були замкнені, ми не могли вийти, потім прийшли чоловіки. Вони виламали двері і врятували нас. Я був з братом, і нам тоді було дуже страшно вдома. Sonra amcamgil geldi, kapıyı kırdılar işte öyle. Biz de çıktık. Скасовано заняття у навчальних закладах. Головний турецький авіаперевізник Turkish Airlines повідомив про затримку рейсів. Через неможливість безпечно приземлитися у Стамбулі літаки перенаправляли до Анкари та Ізміру. Босфор тимчасово закрили для судноплавства. У багатьох регіонах Туреччини зупинили паромне сполучення. Колишнього командувача військово-морських сил Дениса Березовського заочно судитимуть за державну зраду. У прокуратурі Криму повідомили, що обвинувальний акт скеровано до суду. У відомстві нагадали, що у 1992 році Березовський присягнув на вірність українському народові, але невдовзі після призначення командувачем ВМС 1 березня 2014 року зрадив присязі. Він перейшов на службу до окупанта і зараз обіймає посаду заступника командуючого Тихоокеанським флотом Росії. Рада нацбезпеки і оборони України запровадила проти Березовського санкції та позбавила його усіх звань.
Одразу після призначення на зазначену посаду обвинувачений публічно виступив перед особовим складом військово-морських сил Збройних сил України та представниками ЗМІ. У своїй промові контрадмірал заявив, що відмовляється виконувати будь-які рішення, накази та розпорядження української влади та зобов'язався виконувати накази самопроголошеної окупаційної влади в Криму. До того ж, обвинувачений наказав підпорядкованим військовим підрозділам скласти зброю, не здійснювати супротиву Збройним силам Російської Федерації та перейти під командування окупантів. Майже півсотні 122-мм артилерійських снарядів прилетіли на околиці станиці Луганської. Майже водночас російські окупанти завдали удару зі 120-х мінометів у напрямку Старого Айдара. За повідомленням штабу Об'єднаних сил поранено 2 українських воїнів та 56-річного жителя станиці Луганської. Усі постраждалі зараз під наглядом медиків. Їх стан називають задовільним. Більшість снарядів розірвались неподалік місцевої залізничної станції та депо. Вибухом повиривало шматки залізничних рейок, уламками перебило лінії живлення. 1500 жителів станиці Луганської тимчасово залишилися без електрики. Крім того, окупанти провокували оборонців Світлодарська, Старогнатівки та Новолуганського. Українські захисники відкривали вогонь у відповідь, не застосовуючи заборонене мінськими домовленостями озброєння, та змусили противника припинити обстріли. Завдяки зусиллям українських воїнів рубежі наших підрозділів залишилися незмінними. Впродовж поточної доби, 30 листопада, порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Крім того, російське командування підсилило диверсійно-розвідувальні та саперні підрозділи на окупованих українських землях. За даними Головного управління розвідки, чергова група окупантів прибула минулого тижня. Разом з тим, активізація застосування противником розвідувально-диверсійних груп та інтенсивне мінування місцевості призводять до втрат серед особового складу окупантів. Такі випадки російський пропагандистський апарат намагається приховати і використати інформацію про факти загибелі особового складу на власних мінно-вибухових загородженнях для дискредитації об'єднаних сил. Трохи більше 10,5 тисяч нових пацієнтів з ковідом виявили на материковій частині України. За даними Міністерства охорони здоров'я, більше 25 тисяч українців одужали, а 561 людина не змогла подолати хворобу. Найбільше нових випадків виявили на Донеччині, Полтавщині, Черкащині та у Києві. Очільник МОЗу Віктор Ляшко анонсував посилення карантинних правил у жовтих зонах. Там українці, які не отримали бодай одне щеплення від ковіду, не мають негативного тесту чи сертифікату про одужання, не зможуть брати участь у масових заходах та відвідувати громадські місця. Європа встановлює новий континентальний рекорд захворюваності на COVID-19 – 367 тисяч осіб в середньому за добу. І ми повинні вживати заходів для збереження життя громадян, які досі не прийшли до пункту щеплення, щоб захистити власне життя. Вже більше 11 мільйонів українців пройшли повний курс щеплення від ковіду, повідомили в МОЗі. Віктор Ляшко закликав українців не зволікати з отриманням другої дози вакцини, аби уберегти себе. Він нагадав, що з понеділка термін дії жовтого ковід-сертифіката скоротиться до 30 днів. Це має спонукати людей закінчити курс щеплення. Термін дії жовтого сертифіката з 6 грудня стає 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів. Нагадаємо, що мінімально можливі інтервали для введення других доз вакцини. Pfizer – 21 день, Moderna – 28 днів, CoronaVac – 14 днів, AstraZeneca – 28 днів. Нових пацієнтів меншає, але смертність зростає. За сумнівними підрахунками окупаційної влади Криму, минулої доби на півострові виявили ще 658 нових випадків COVID-19. 34 людини не впоралися з хворобою і пішли з життя. Водночас окупаційна влада Севастополя заявляє, що колективний імунітет у місті майже сформувався. Наголошують, що вільними залишаються ще 294 ліжка, призначених для пацієнтів з ковідом, а рівень госпіталізацій знизився на 11%.
Уряди світу намагаються захиститися від нового варіанту коронавірусу, який назвали Омікрон. Його вже виявили у багатьох країнах, подекуди вводять жорсткі обмеження. Так Ізраїль та Японія знову закрили в'їзд для іноземців. Польща заявила, що заборонить польоти до 7 африканських країн, продовжить карантин для деяких мандрівників та ще більше обмежить кількість людей у ресторанах та інших громадських місцях. У Латинській Америці також запроваджують обмеження. Бразилія закриє свої кордони для мандрівників із 6 південноафриканських країн. Подібні правила запроваджує і Чилі. А ось президент Мексики заявив у понеділок, що причин для занепокоєння немає. І справді, поки що у світі не виявлено жодної смерті від нового варіанту COVID-19. Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила, що Омікрон ймовірно пошириться по всьому світу, що призведе до нових спалахів інфікування. На думку ВООЗ, у деяких місцях це може призвести до серйозних наслідків. Уперше Омікрон виявили на півдні африканського континенту. Експерти з БАР зазначають, що нинішні вакцини мають бути, як і раніше, дієві. Чи ефективні нинішні способи лікування? Так, ми впевнені, що стандартні процедури у нашому протоколі мають бути ефективними. Ми очікуємо, що вакцини захищатимуть від госпіталізації та важких форм хвороби. Виробники вакцин, такі як Модерна, Джонсон & Джонсон та BioNTech, заявили, що вже працюють над створенням нових препаратів, націлених на Омікрон. Одна з найпопулярніших туристичних вулиць Бангкока, як і раніше, майже безлюдна. Звісно, тут їздять таксі, відкриті ресторани і кафе. Туристи також є, але це зовсім не та кількість, яка була до пандемії. Уже минув майже місяць, як Таїланд відчинив свої двері для іноземних мандрівників із 60 країн. До цього 1,5 роки діяли суворі карантинні правила. Тепер можна відпочити одразу по приїзді, без 2-тижневої ізоляції. Але поки що наплив туристів незначний. Об 11 вечора всі закриваються. Більше ніде не посидиш. Не дуже добре. Якби всі працювали допізно, було б ліпше. У країні досі діють деякі обмеження. Наприклад, алкоголь у ресторанах Бангкока продають лише до 9 вечора. Гадаю, туристи поки що сумніваються і не розуміють, чому обмежили час на роботу барів. Але багатьох влаштовує таке затища. Зараз туристів тут небагато. Нічні клуби закриті. Мені це не подобається. Але тут чимало інших добрих речей. Наприклад, немає черг, скрізь знижки, люди не юрмляться. У галузі сподіваються, що це лише початок, і до кінця року готелі заповняться хоча б на третину. Наразі наша заповнюваність перевищує 20%. Це вдвічі більше, ніж у третьому кварталі. Сподіваюся, що в четвертому кварталі вона досягне 30%. Цього року, як очікується, Таїланд прийме лише 200 тисяч іноземних туристів, а у 2022-му – уже 5 мільйонів. Для порівняння, 2019 року країну відвідало близько 40 мільйонів гостей із-за кордону. Знесли оселю і вимагають за це гроші. Окупанти вирішили стягнути з ветерана Кримсько-татарського національного руху Рустема Усіїнова 42 тисячі рублів за знищення його ж помешкання. Так вирішив окупаційний міський суд Судака. Як зазначають місцеві активісти, частину коштів тепер утримуватимуть з пенсії Усіїнова. Минулої середи окупанти зрівняли з землею домівку та технічні споруди чоловіка у Морському біля Судака, бо вирішили, що земля тепер належить муніципалітету. Спецтехніка прибула у супроводі ОМОНівців. На очах Рустема Усіїнова, який дочасно виписався з лікарні з пневмонією, окупанти описали майно. Ветеранові національного руху стало зле. Карета швидкої забрала його до судакської лікарні.
Відповідь кремлівським пропагандистам та руйнування міфів. Історик Гульнара Абдула презентувала у Кримському домі книгу «Кримські татари. Від етногенезу до державності». У ній розповідається про походження корінного народу і про історію півострова з античної доби аж до сьогодення і російської окупації. Крім істориків, у посібнику є й доробок правозахисників про злочини окупаційної влади. Утім, головна мета – розповісти спільне між українцями і кримськими татарами, кажуть автори проєкту. Посібник одразу надрукували накладом 1000 екземплярів, по 500 книжок українською та кримсько-татарською. Утім, попит значно більший. Мой главный месседж был показать, кто такие крымские татары. Сегодня в мире действительно знают много о крымских татарах, но мало кто знает, что это за народ и почему он называет себя коренным, и почему его этническая территория Крым. Моя книга – это всего лишь только кирпичик в формировании будущей такой библиотеки мировой о крымских татарах. Я на это надеюсь. Когда были задержаны мои друзья, братья Ахтемовы и Нариман Джелял, для меня это было большое потрясение. Как раз выходила украинская версия книги, и я приняла для себя решение, что 10% с каждой проданной книги лично от меня пойдет в семьи политзаключенных. Треба шукати погляд зсередини на, власне, на два народи, які утворили одну країну – Україну. Бо кримці точно такі засновники України, як і українці, і не в кількості справи, а в якості. Знання історії – це відчуття права проживати на цій території, це відчуття своїх прав як нації. Найбільші наративи, які народжувалися, це якраз були по відношенню і фальсифікація по відношенню до кримських татар і українців. Є великий запит сьогодні на те, аби знати, а хто такі кримські татари.